Про бетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля. Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. І з радістю долучаємо нашого наступного гостя Іван Ступак. Військовий експерт, колишній співробітник СБУ, є з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, мої вітання, слава Україні. Пані Інна, вітаю вас. Дякую за запрошення. Героям слава. Завжди раді. Ми, звісно, починаємо із ситуації, яка тривожить нас. Це ситуація на Харківщині, так? Там особлива увага сьогодні туди прикута і ці останні дні до прикордоння. Армія Путіна стоїть за 30 кілометрів. Як кажуть експерти, для Харкова це не становить дуже серйозної загрози. У них шансів немає. Від п'ятниці ми бачимо, як окупанти намагаються прорвати лінію оборони на Харківщині. Відомо, що вони просунулися в так званій сірій зоні. Ось буквально кілька хвилин тому Deep State оновило свою мапу і пишуть, що вони захопили 6 населених пунктів. Росія просувається групами до населених пунктів, намагається там закріпитися, насичуватися і продовжувати рух. На підтримці працюють у окупантів техніка, артилерія, авіація, також присутня невелика активність БПЛА. До цього українські аналітики, експерти, вони всі казали про те, що українське командування знало, про це казав і президент, і зустріло рашистів там вогнем, туди перекинули підкріплення. І це таке відволікання сил від інших гарячих напрямків, як кажуть експерти. На вашу думку, звідки ці сили все-таки намагаються відволікти, і що далі, і наскільки може на Харківщині ситуація ускладнитися? Так, дивіться, по Харкову. В чому поки що перевага росіян? Дрібні групи штурмовиків. На жаль, 10-15 цих ось штурмовиків, вони максимально намагаються закидати їх маленькими групками, щоб, як правильно зазначили, насичуватися десь на якийсь момент, накопичуватися, а потім рухатися вперед. По загальній кількості, дивіться, до цього часу, ми, здається, з вами про це теж говорили, оці ось три регіони Російської Федерації, Курськ, Білоград і Брянськ, там в середньому було 8-10 тисяч російських військовослужбовців, це війська в них оборони, вони повинні були протидіяти РДК, Легіону Свободи Росії, Сибірському батальйону, щоб вони не просувалися вперед в глиб території РФ. Зараз називається під 50 тисяч, але ще раз, не всі вони воюють, не всі вони стоять під в наступальних порядках. Називається таке число 2-5 тисяч російських військовослужбовців, які безпосередньо приймають участь. За який рахунок вони набрали цих людей? Є таке припущення, що було знято частину людей, орієнтовно десь з Донецького напрямку, перекинуто туди. Тобто, ще раз, 2-5 тисяч – це для росіян взагалі ні про що. Це буквально на тиждень ведення бойових дій. Ну, так, якщо ми дивимося, скільки Україна в середньому знищує росіян, по тисячі десь на день, то виходить десь до тижня цих військовослужбовців вистачить. На жаль, вони змогли закріпитися, на жаль, вони розширили свою присутність в цьому регіоні. Я дійсно погоджуся, поки що, і відповідно до заяв командування, немає для Харкова загрози, але вони стали трішки ближче, в них з'явилося трішки більше можливостей обстрілювати приміські квартали, приміську забудову, можливо, десь на околиці міста діставати. Тобто, ще раз, це неприємно, і я ще раз погоджуся, швидше за все, це відволікання уваги. Від якого напрямку, та від будь-якого. Тобто Україна буде змушена забрати своїх людей всюди, якісь свої резерви, зменшити можливість для ротації, катастрофічно зменшити. І таким чином, можливо, за задумом росіян, це повинно повпливати на моральний дух військовослужбовців України, які втомилися, які чекали на ротацію на інших напрямках, а їм тут кажуть, все, тут є Харків, палає, жодних ротацій більше не буде. Ми також пам'ятаємо цю заяву Путіна, так, про так звану санітарну зону. Він погрожував там її розширювати. І також у Збройних силах України напередодні коментували події на Харківщині і казали, що після того, як війська Росії відступили з Харківської області, вони намагалися вибудувати якісь свої оборонні лінії на своїй території. Далеко це все було неуспішно, бо бачили ці всі заходи російських добровольців. І, як кажуть у ЗСУ, в плані тактичного задуму російської армії – це перейти на бік України, щоб показати населенню Білгородщини, Курщини і Воронежщини, що їх не забули. Ви також цієї думки, напевно, притримуєтеся, так? Але, здається, там стало прилітати ще більше, судячи з останніх новин.
Ну, дійсно, це можливо, ще раз, ми ж не знаємо всі задуми, але частково це може бути сатисфакція від росіян за все те приниження від російських добровольців в 23-24 роках, коли вони заходили в Білгородщину, Шебекіна. До речі, зі сторони Шебекіна якраз відбувається один з цих наступів на території Харківської області. Тобто для сатисфакції це дійсно виглядає круто. З приводу сьогодні, ну, сьогодні, вчора, дійсно, по Білгороду також прилітає, ми бачимо палаючі автівки, не знаємо, що насправді там відбувалося, можливо, це російська протиповітряна оборона таким чином працює, але сьогодні вже зранку є три чудові новини. Ще раз, вони не є такими, що ламають ситуацію на фронті, але для накопичення, я завжди кажу, накопичувальний ефект, для зарахування балів на нашу користь, це дійсно класно. Волгоград і Новолипецьк, здається. І Новолипецьк, так. Калужська область та Волгоградська область – це нафтопереробні термінали, нафтопереробні комплекси. Знову влучання українських безпілотників. І, як кажуть плітки, це працювало головне управління розвідки. Влучання в НПЗ, палає. Попередньо знову ці атмосферно-вакуумні установки, які є ключовими для виготовлення палива. І, що цікаво, Новоліпецький металургійський комбінат. Це одне з ключових підприємств російської оборонної галузі, яке виготовляє металеві конструкції, метал для артилерії, для бронетехніки. Тобто це дуже-дуже правильний удар, бо ще раз, знищувати кожен танк, ну, у нас просто не вистачить ні років, ні снарядів, ні людей, нічого. А от знищувати одразу то підприємство, яке виготовляє цю техніку, це дійсно супер. Навіть не підприємство, яке виготовляє техніку, підприємство, яке виготовляє деталі для підприємства, яке виготовляє озброєння та техніку. Так, є тут в українських ЗМІ коментар від джерел в наших спецслужбах, де кажуть, що в результаті операції української розвідки атаки зазнали Калуга нефтєпродукт, Новолипецький металургійний комбінат і Волгоградський нафтопереробний завод. Ці військові цілі вражено з використанням БПЛА українського виробництва. І роботу буде продовжено. Ну, ми вже наче як і звикли, що кожного дня вже, коли немає цих повідомлень про атаки на НПЗ, вже якось, ну, не такий день. А ви дивіться, вже почали ми повертатися на друге коло. От, наприклад, Новоліпецький металургійський комбінат, якщо не помиляюся, його в січні 24-го року вже, перепрошую, нашимпурювали, його вже нарізали на салямі, прилітали туди українські безпілотники. Тобто це по друге коло, плюс вже були нафтопереробні підприємства, які також на початку року були пошкоджені в Російській Федерації і знову по ним прилітає. Тобто, стається в Калузі вже таке повторюється. Так, стратегія така. Виводити з ладу підприємство нафтопереробної галузі або взагалі якесь важливе підприємство для Росії, чекати, розвідувати, поки вони будуть відновлювати, дочекатися останнього етапу, вже майже пуска ці налагоджувальні роботи, знову прильот, знову виведення з ладу. Тобто, щоб у росіян просто опускалися руки. Звісно, ми цього не досягнемо, на жаль, ефекту, але щоб вони заморилися втрачати тоді гроші, щоб вони кидали ще більше грошей, ще більше видатків з бюджету. Зрозуміло, частина буде в корупційній складовій, але чим менше грошей в російському бюджеті і чим довше стоять простоють великі підприємства, тим більше плюс як для фронту, так і для плюс для фронту з нашої сторони, мінус для економіки з російської сторони. Повертаючись до Харківщини, є повідомлення від обласної військової адміністрації, де кажуть, що триває евакуація населення з Харківської області. Є домовленості з Укрзалізницею, за потреби будуть додаткові потяги за окремими напрямками. І станом на ранок сьогодні вже відомо, що вивезли понад 4 тисячі жителів з населених пунктів, де є пряма загроза життю і здоров'ю українців. Наступ Росії на Харків, як ми бачимо, стартував. Ми очікували на це, ми впевнені в силах України. Це заявив у Сполучених Штатах Джон Кірбі. Він уточнив, що Америка допомогла Збройним силам України в розробці плану оборони на цій ділянці фронту. Але що читається за цією заявою? Чи означає це, що ці перші поставки від Сполучених Штатів, ну, вони могли піти саме на допомогу силам оборони на цей напрямок? Так, дійсно, це дуже схоже на це, що американці передбачали або проаналізували потенційні напрямки наступу росіян, або отримали розвідінформацію і передали українській стороні такі дані з
пропозицію організувати більш детальну оборону, більш ретельну саме на цьому напрямку. Звісно, є багато нарікань від наших військовослужбовців, які знаходяться безпосередньо на цьому напрямку. Вони кажуть, хочемо подивитися в очі тим людям, які будували укріп райони, фортифікаційні споруди, бо не можна про це говорити у відкритому доступі, але там все, кажуть, погано. Не на всіх, звісно, напрямках, але на окремих печалька називається. З приводу, ще раз, росіян, це російського наступу. Так, звісно, він там читався, про нього говорили. До речі, на жаль, було або майже не було у відкритому доступі матеріалів супутникових знімків території Російської Федерації з приводу накопичення, тобто не відбулось так, як це було, наприклад, у 22-му році, коли багато журналістів аналізували супутникові знімки детально, от станом там на перше число одного місяця, перше число іншого місяця, і аналіз, скільки прийшло техніки, скільки уйшло, ну як воно змінилося все. І що цікаво, цьому наступу взагалі російському передувала активна масована інформаційна атака. Дійсно, ну такого вже давно не було, такого масовості. Просто закидали українські соцмережі, телеграм-канали анонімні, Фейсбук, Інстаграм, Твіттер, просто закидали таким повідомленням на кшталт: український офіцер, в тебе є 2 доби, щоб здатися в полон, інакше буде пізно. Здавайся, разом давай будувати нову Україну. Ми починаємо наступ, вам всім буде дуже погано, нікого потім в полон брати не будемо. Тобто дійсно масовано, ну складається таке враження, що вони не впевнені в своїх наступальних здібностях, в своєму потенціалі, тому вони долучили ще також і інформаційну складову, щоб ну зробити такий кумулятивний ефект. Інформаційна складова плюс військова, і можливо воно все спрацює. Але якщо говорити про ось ці гарячі точки на інших напрямках, то от за даними Міноборони Британії, вони опублікували свіжий звіт, і де вказали, що кількість російських атак зросла на 17% із березня по квітень 2024 року, і що на 75% зареєстрованих наземних атак відбулися на напрямках Часового Яру, Авдіївки і Мар'їнки. Зокрема, поблизу Часового Яру російські атаки зросли на 200% із березня по квітень. Це все пояснюється тим, що ось про те, про що ми в попередніх ефірах говорили, про те, що Путін ставив таке завдання окупантам там до інавгурації чи до 9 травня захопити Часів Яр. Так, дійсно, це читалося, це було зрозуміло. Плюс до цього пан Сирський виступив і зазначив, що є в нього така інформація, звісно, від розвідки, про те, що росіяни отримали вказівку до моменту інаугурації або до 9 травня захопити Часів Яр. І ось саме з цим, я думаю, пов'язано інтенсивність наступу плюс 200%. Ну, подивіться, на інших напрямках частково зменшилася така інтенсивність. Буквально пару місяців тому, Часів Яр, Куп'янсько-Лиманський напрямок, він не сходив з перших шпальт, його називали першим, але зараз там суттєво зменшилася кількість наступів. Ми не кажемо, що там повністю такий відпочинок, курорт для наших військових, там також є наступальні дії, але не в такому обсязі, не в таких масштабах, як це було пару місяців тому. Тобто вони перефокусувалися все-таки на Часів Яр, а як далі будуть рухатися, ну подивимося. От зараз буквально закінчилося все це мракобесія, інаугурація, 9 травня, подивимося, чи оберуть вони інші якісь напрямки, чи продовжують наступати тут, чи будуть змушені трішки зупинитися та перепочити. Ну, не знаю, подивимося. Стало відомо, що на Авдіївському напрямку українські військові 110-ї бригади знищили російський штурмовик Су-25. І як зазначають експерти, це вже ну за неповні 2 тижні травня третій російський штурмовик Су-25 збито. Про перший повідомив президент особисто 4 травня, про другий інформація з'явилася 9 травня, і ось стало відомо вчора про третій від 110-ї бригади. Це щось у нас таке надійшло підкріплення, бо важливо розуміти, що всі ці літаки було збито в районі Авдіївки, там, де, як ми розуміємо, окупанти безкарно чи господарювали, чи робили вигляд, що вони там домінують. Дивіться, припускаю, ще раз, ми достеменно не знаємо, не вводимо в оману ваших поважних слухачів і потім глядачів. Дивіться, на моє переконання, оці всі літаки, вони були збиті безпосередньо на фронті. Ну, щось такого нового, супервеликого, швидше за все, ми ще не встигли отримати, тому, можливо, це було щось переносне, зенітне, можливо, умовно, якийсь стінгер, можливо, якийсь
фронтові системи, які знаходяться безпосередньо поблизу лінії фронту. Але ось тоді, коли ми почуємо повідомлення про падіння літака російського, який несе керування авіаційні бомби, наприклад, над Білгородщиною, над Курськом, над Брянщиною, десь там кілометри так 50-60 від лінії розмежування, оце буде означати, що все, Україна знову повернулася на той старий трек, який, на жаль, вже порядка 2 місяців не працює, знищення російських літаків на віддаленні. Нагадаю вашим слухачам, чому ми припинили. У росіян з'явилася фішка, якою вони можуть вскривати нашу систему протиповітряної оборони. Це і орлани, це і суперками, це зали, безпілотники, які залітають вглиб території України на 40-90 кілометрів. Вони не помічені для наших систем протиповітряної оборони. Поки що вони не вразливі для системи радіоелектронної боротьби, бо вони просто вимикають всі свої прибори, залітають на там 30-40 кілометрів, знову включаються і починають далі працювати. Вони патрулюють, побачили вони українські системи Patriot, і ударом Іскандера буквально за 5 хвилин було знищено 2 пускові установки. На жаль, екіпаж наш загинув. Така ж сама історія була і з Хаймерсами, і ось буквально пару днів тому, на жаль, по гелікоптерах прилетіли, які знаходяться на дозаправці в прикордонних, прифронтових територіях. Тобто, ось, можливо, зараз ми знову повернемося на ось цей трек знищувати російську авіацію, яка знаходиться далеко і тільки підлітає до українських позицій. Ну, поки що ми, на жаль, бачили не знищення такого носія, а тільки те, що він внештатний ісход, те, що вони називають, скинув авіабомбу на територію Росії. Там вчора зрадники України хотіли відсвяткувати 10-річчя, як вони прирекли Донецьк і Луганськ на пекло окупації, але щось пішло не так, і, як видно з кадрів у соцмережах, чи то Атакамс, чи то ще щось прилетіло, кажуть, 2 ракети. Які у вас є деталі? Дивіться, вони хотіли організувати пробіг, автомобільний пробіг на честь десятиліття створення оцього ось утворення, але автомобільний пробіг не вийшов, і, судячи з відеоповідомлення, був просто піший пробіг, бо вони втікали від українських ракет, які туди прилетіли. Повідомлялося про заклад харчування, в який прилетіло, і повідомлялося, що там була сходка, збирання, мабуть, так правильно сказати, топових колаборантів, топових посадовців цієї ДНРи. Принаймні зараз нам невідомо, кого було влучено, але місце таке собі козирне було. Місце для не для простих там рядових смертних, а для таких більш великих бонз. Тому хочу сподіватися, що було знищено дійсно високопосадовців. І що цікаво, вчора просто там вся стрічка в російських новинах була забита цим ось колаборантом Денисом Пушиліним, який в такому ексклюзивному інтерв'ю розказував, як Україна закидає мінами, ліпістками Донецьку область, як вони будуть відбудовувати, як за такі плани за 2 роки Донецька республіка перестане бути дотаційною. Цікаво, за рахунок чого? Тобто 10 років російський бюджет заливає туди гроші, а за рахунок чого вони хочуть за 2 роки вийти? Ну, звісно, це ж такі байки для Путіна та для Кремля. Ну, і тут щодо цього удару по збіговиську, тому ресторану, де збиралися окупанти, ну, напевно, треба відзначити, як точно працює українська розвідка. Так, звичайно, дивіться, це абсолютно правильно сфокусували. Такі прильоти, вони не є випадковими. Тобто не сидять, наприклад, наші військові, а давай ми от сюди, а давай в цей заклад, давай в цей. Звісно, є розвідувальна інформація, є розвідники, які працюють або на місці безпосередньо, або є люди, які все ще чекають на Україну в Донецьку, в Луганській області, і вони передають ці координати, про інформацію про розміщення, про якісь масові збирання, якісь там святкування днів народжень, або є технічна інформація, технічна розвідка, що це прослуховування мобільних телефонів, злам електронної пошти, якихось месенджерів. І, наприклад, побачили листівку запрошення. Запрошуємо вас там 10 травня на урочистий збір з нагоди. О, цікаво, все. А це значить, це вже наші клієнти. Якщо урочистий збір з нагоди, то все, значить буде прильот туди.
Ще з'явилося вчора повідомлення про те, що Сполучені Штати схвалили терміновий продаж 3 систем «Хаймарс» для України. Начебто все це, за все це заплатить Німеччина. Як швидко можуть надійти ці системи? Ну, я думаю, швидко, протягом декількох тижнів. Тут ще питання з персоналом, чи є в нас доступності люди, які знають, як ними користуватися. Звісно, це не навчання на F-16, звісно, ну, не таке тривале, м'яко кажучи. Це не навчання на патріотах, але тим не менш треба пройти там певний курс. Це час займе, але треба значити, що таких установок у нас дуже таким за приблизним порахунком близько 40 одиниць. Близько 41, можливо, трішки вже більше, бо є різні там аналоги, є американські системи HIMARS, є от 270, є німецькі системи, тобто плюс-мінус 40 одиниць таких у нас є. Так, щось там було знищено, але вони є, і нам більше потрібні боєприпаси до них. Боєприпаси з великим радіусом дії, вони вже працюють. До речі, зазначалося, що у Сполучених Штатах боєприпасів до хаймерсів з великим радіусом дії понад 1000 одиниць, які вже там начебто вийшли, термін придатності яких вийшов, але їх можна запускати. Ну, ми з радістю заберемо, і таким чином американський бюджет не буде витрачати кошти на утилізацію цих боєприпасів. Ми їх утилізуємо саме у голову росіян. А тут ще, коли ми обговорюємо новини, хотіла вас запитати про те, що з'явилася така інформація, що НАТО може включитися в війну проти російських дронів. В Україні, принаймні, з такою пропозицією виступили представники Німеччини. Йдеться про, здається, урядових зелених, вільних демократів і про опозиційну партію ХДС. І ось за тим планом, який пропонують німецькі депутати, політики, країни НАТО могли б якось збивати над частиною України, над заходом України російські дрони, і це б розвантажило українську ППО, яка могла б переключитися більше на фронт. Як ви гадаєте, чи побачимо ми ось таку допомогу в осяжній перспективі? Це не нова ідея, вона з'явилася ще в квітні 22-го року. Давайте закриємо частину території України, західну частину, орієнтовно до Львова, орієнтовно, так приблизно, з боку Польщі, і таким чином у нас буде така безпечна територія під захистом систем протиповітряної оборони на країн НАТО, де можна виготовляти озброєння, ну, більш безпечно, ніж це було раніше, наприклад, на інших територіях, робити запаси палива, якихось продуктів харчування, щоб це не було уражено російськими дронами, крилатими ракетами, балістикою. На жаль, за 2 роки це питання з місця не зрушилося. Навпаки, навіть ми бачимо, коли російські ракети залітають на територію Польщі, вони воліють не збивати, почекати, хай ця ракета знову вилетить і полетить в напрямку України. Це, на жаль, слабка позиція, але ось, щоб це було реалізовано, це дійсно частково розвантажило нашу систему. Частково змогло б захистити територію України, інфраструктурні об'єкти, і ми змогли відкривати нові об'єкти, наприклад, там на території Івано-Франківської області, Закарпатської області, на Львівської області, Волинської, знати, що вони захищені, що туди нічого не прилетить. Крім того, не забувайте, ми знаємо, що в одній з областей західні знаходиться великі обсяги газу, які зберігаються, сховища газу, який належить західним компаніям, західним державам, і куди росіяни методично вже декілька разів поспіль намагалися влучити, пробити, щоб цей газ, ну, пробити сховище, щоб газ здетонував. Тобто, я думаю, що ця ідея правильна, слушна, але поки що не взлітає вона. Ну, будемо сподіватися, що якось з часом все перейде в якийсь практичний результат. Вам дуже дякую за участь в нашому ефірі. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, був разом з нами. Далі в нас пауза і новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.